перші протиракетні комплекси «Петріот» з'являться в Польщі у 2022 році. Про це повідомив прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. А ще за два роки відбудеться доставка чергової партії. Моравецький додав, що розгортання цієї системи дозволить посилити безпеку Польщі. Нагадаємо, у січні Матеуш Моравецький назвав Росію найбільшою загрозою для Польщі. У штабі, створеному родичами жертв пожежі в Кемерівському торгово-розважальному центрі «Зимова вишня», повідомили, що до них надійшла інформація про 85 осіб, які, ймовірно, зникли безвісти. Нагадаємо, що поки офіційна статистика виглядає так – 64 людини загинули, 41 з них – діти. Повідомляється, що 70% ймовірно зникли безвісти – це діти віком від 10 до 13 років. Нагадаємо, пожежа сталася 25 березня. Локалізувати відкрите полум'я вдалося лише вранці в понеділок. Площа займання сягнула 1200 квадратних метрів. Частково обвалилося перекриття. На місці пожежі працювало понад 660 пожежників і більш ніж 120 одиниць техніки. Рятувальники продовжують розбирати завали, але шансів знайти живих майже немає. Марку Кошу було всього 12, коли біля його будинку на півночі Франції впав американський військовий літак. Когда это случилось, когда самолет упал, снаряды продолжали взрываться. Винищувач Thunderbolt впав носом вниз, через що утворилася велика воронка. Це сталося за тиждень до висадки союзників у Нормандії. Мы услышали взрыв, увидели огонь. Стена огня была высотой 4-5 метров. Американський пілот Френк Фазекас загинув. Влада вирішила, що його останки витягти неможливо, тому літак понад 70 років пролежав у землі. Пілотові було всього 22. У нього залишилася дружина і піврічний син, якому зараз 74 роки. Він мій герой, мій ідеал. Я хотів во всьому йому подражати. У дитинстві Френк-молодший вивчав листи батька. Він сам став військовим пілотом і керував вантажними літаками у В'єтнамі. У 2012-му померла його мати. Сім'я хотіла помістити її прах поруч із чоловіком. Але виявилося, що останки Фазекаса-старшого, як і раніше, лежать у полі, а не поховані на кладовищі в Бельгії, як вони вважали. Завдяки проєкту університету Вісконсину вдалося встановити місце падіння і почати розкопки. Сам Френк-молодший приїхав на місце і подружився з Марком Кошем, очевидцем загибелі його батька. Он будто бы стал членом моей семьи. Он и его жена были так добры и приветливы. Удивительно. Ему было 12 лет, и он рассказал мне то, чего никто не знал. Нарешті останки пілота повернули в США. Їх планують поховати на Арлінгтонському національному кладовищі. А у французькому місті, де пілот розбився, хочуть назвати його ім'ям місцевий культурний центр. Це одна з найбільш унікальних скам'янілостей, виявлених археологами. Кістки цього птерозавра знайшли на стрімкому схилі 120-метрової скелі в румунській Трансильванії. Тепер знахідку, яку назвали Дракулою, можна побачити серед експонатів виставки, яка нещодавно відкрилася в німецькому Дінкендорфі. Експозицію назвали «Повелителі небес». Кістки птерозавра в такому хорошому стані – це велика рідкість. Я не мог поверить, что это птерозавр. То же самое было и в отношении другой кости. Я пытался понять, что это, но мозг просто не мог осознать, что это часть птерозавра. Поэтому я пытался найти соответствие с более крупными динозаврами, но мозг не мог принять, что это часть птерозавра. Дістати скам'янілість було непросто. Вона перебувала на висоті 80 метрів на прямовисній скелі. Вченим доводилося вилазити на скелю, а потім звідти на мотузках спускатися до місця і видовбувати кістки з каменю. Это было довольно рискованно. Мы нашли кости на очень крутом выходе каменных пластов на высоте 80 метров, а общая высота выхода пластов 120 метров. Дракула – найбільший цілісний скелет птерозавра, коли-небудь виявлений вченими.